Закінчилася у нас ось така зубна паста Oral-B. Вона призначена для догляду, для відновлення ясен та зубної емалі. Екстра свіжість. Має ось таку червону смужку. Це маркування означає, що у складі є як синтетичні, так і натуральні компоненти. Ось склад можете побачити. Гарна паста. Ось такі маю вкраплення, гелеподібна. Але сказати, що прям екстра щось вона зробила з зубами чи ясними, я не можу. Можливо, трішечки повпливала на зниження кровоточивості ясен, але це не точно. І чистота, і свіжість, як на мене, більше залежить саме від щітки, аніж від пасти. Хоча відчуття нальоту я не маю. Тобто гарна паста.